Черговий скандал у Смілі на Черкащині. Приватний постачальник тепла, договір з яким місто розірвало 1,5 роки тому, досі надсилає містянам рахунки. В разі несплати погрожує судами та відчудженням майна. Серед боржників опинилися і кілька бюджетних організацій, але гасити їхній борг смілянська адміністрація міста не квапиться, адже сам постачальник заборгував містові. Боргові хитросплетіння досліджували мої колеги. Так, «Енергоінвест». Оце ж волосся. Оце вони мені приходили по 978 гривень. Пані Катерина показує рахунок за начебто спожите тепло ще в січні 2018 року. Надіслали платіжку буквально 2 місяці тому. Проте цей теплопостачальник не працює в Смілі вже 2 роки. Так, то суда ж ніякого не було, ніякого судового рішення. Оце вони тільки оце сидять, оце клепають, там дві їх сидять у тому. Майже 10 років приватна компанія «Енергоінвест» опалювала місто, взявши в користування комунальні котельні. Боргів перед фірмою в людей не було, але за період своєї роботи підприємство завинило газопостачальникам понад 100 мільйонів гривень. Угоду з компанією місто розірвало в грудні 2017-го і відновило власне комунальне підприємство. Тепер же «Енергоінвест» хоч і не працює, але платіжки за торішній сезон жителям розсилає справно. Була така ось петиція з погрозами через судові здержки. От, ну, ми ж пенсіонери, законопослушні люди, да? Ну, і я вирішила піти заплатити, щоб не було цієї судової тяганини. В боржниках у приватників опинилися бюджетні установи. Їм виставили рахунки на понад 6 мільйонів гривень. У міськвиконкомі дії «Енергоінвесту» називають неправомірними, адже під час розірвання угоди «Нафтогаз» зобов'язав Смілу взяти 86 мільйонів боргу приватників на себе. Тепер місто змушене повертати фактично чужі борги. На сьогоднішній день ми не платимо, поки є суди, поки є розборки. Тому що ситуація яка? «Енергоінвест» нам повинен, тому що ми от це ж борги, і ми подали позов. Отримати пояснення від «Енергоінвесту» не вдалося. В офісі давно порожньо. Розраховують смілян ось у цій касі абонентського відділу підприємства. Не зачиняйте. Ми хочемо просто з'ясувати, а куди діваються ці гроші. У прокуратурі дії працівників «Енергоінвесту» називають відверто шахрайськими і вже відкрили кримінальне провадження. Споживачі, сплачуючи на ці розрахункові кошти, на цей розрахунковий рахунок кошти, цим самим дають можливість заволодіти цими ж коштами службовими особами «Смілиенергоінвест». Жителям Сміли в прокуратурі радять поки що не платити за квитанціями «Енергоінвесту». Тим часом слідчі через суд намагаються арештувати рахунки фірми, а згодом і повернути людям переказані на них гроші. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область.